Так, привіт, народ. Продовжуємо нашу подорож по Хогвартсу. Зараз чатик підру... Ой, я забув саме головне зробити. Зараз. Я дуже багато зараз цього зробив за сьогодні і вже починаю тупити. Так, мені потрібно що зробити? Правильно, мені потрібно зайти сюди. Зайти сюди. Сюди. До речі, ж бачили, да, що я тут все. Я вчорашні ігри, які я коментив, що там було, все виклав. Все є. Скопіювати. Шукаємо. Телеграм. А що ти будеш робити? Давай так. Оп, оп, оп. Оп, гроші пішли. Гроші пішли списувати. Так, воно літає все. Продовжуємо гру. Все. Поїхали. Забув одразу просто накинути сповіщення. Так, що нам потрібно робити? Йти по квестам чи пошукати... Давайте Плюй камінці пошукаємо. Ні, Плюй, хоча... Там можна і пошукати. Навіть є куди бігти. Давай, Коксу. Коксу родний. Коксу, побігли. Що, всі готові до нового року? Бігти далеко. Ревеліо. Ну я туди не можу поки що потрапити, тому що в мене не... Куди? Ось ти куди прилетів, ну давай. Brilliant. Вау, я сьогодні трохи краще це роблю, ніж це було вчора. Ну вчора взагалі не мій день був. Да давай, заходь. Сторінка є. Ще залишилось 6 сторінок десь знайти. Нагадаю, там деякі сторінки будуть в цьому сховані. В кімнатах, які я зараз не можу відкривати. Ну, Плюй камінці я зараз подостаю. А куди бабочка тільки що? Куди ключ полетів? Я не бачу, де ключ дівся. Ладно, я прогавив ключ. Потім тоді до нього повернусь. Ключ сюди не долетів. Що тут відбувається? Ревеліо.
А, ось цей ключ. Ну це не той ключ. Цей ключ ось прилетів сюди. Добре. Ай, не влучив. Я на чат відволікся. Я побачив, що хтось почав дивитися трансляцію і трохи відволікся. Та ладно. Це я трохи рука дрогнула. Excellent. Так, далі. Нам нагору. Треба бігти. Потім треба буде зайти ще в цю невітальню когтів грана. На когті драна. Чиняйся. Revelio. Ну, диво, нічого немає. Так, тут на вежі є метелик. Lumos. Якась зелена кімната. А, тут десь метелик повинен бути. Тут є ще одна загадка. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Accio! Well, that's one of Zenobia's gobstones. Так, Плюй, I hardly камінець see what all є the fuss is один. about. Так, а де наша... Lumos. Де Revelio. метелик? Пум-пум-пум-пум-пум. Levioso. Привіт. Чудово. Так, а де двері? Двері ось. Expelliarmus. Який експліат? Lumos. А... 1 плюс 8 – це 9. Нам потрібно 4. 4 лапи в кого? 9, 8, 7, 6, 5, 4. Сова якось. Сові дві лапи. Так, де вона? Це низ, це верх. А що нам на низ потрібно? 13 плюс... 5 потрібно, да? А, знов? Це річ. Відчиняйся. 7-7 відкрийся. Даром. Revelio. А ось ми. Lumos. Не побачив спочатку. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Так, тебе вниз потрібно. А, все, я вже думав, не туди прибіг. 4 залишилось, ладно, далі. Revelio. Це я, ага, це зробили.
тут ще один. А, це ключ. Куди цей ключ полетів? Revelio. Нічого немає. Так, як мене тебе ловити? Так, ладно, давай вниз. Revelio. Accio. Ще одна сторінка. Revelio. Ключ знайшли. Ноль потрібен. Так, ти сюди. А де ще один? Revelio. Ага, ось. Знайшов ще один. Так, треба... Треба зараз зрозуміти, яку фішку ставити. 6-5 потрібно. Добре, побігли. Тирин-тирин-тирин. Вертаємось. Водичка. Простоявши 30 минут на касі, мені вже було впадло вертатися і оставити її. Revelio. Ну, значит, не будет рыбы. Ну, знову запеченный. Ще там овощами. Поехали далее. Это очень долгий процесс. Заходить монашек, ставлять бутылки в очередь и идут скупаться. Их там уже близко начали в очередь, это ничего. Детям скучно в черзі. Так, де цей Revelio. камінець ще один? Чого нема? Так, давай. Ой. Пурум. Ага. Так, це низ, да? 9 плюс 3, 12, 7 потрібно. Незрозуміле обличчя. Цей сюди. Тут 17. 6. Шарамандра. Невідомий предмет. Шкатулка. Тотеми. Revelio. Більше нічого немає. Далі. Блін, куди мене це веде? Там ще щось є.
Revelio. Трофеїв. Так, тут повинно щось бути. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. З гербології на знак визнання зразкової майстерної в галузі гербології спеціальну нагороду Мірабель Гарлік. Revelio. Accio. Revelio. Оп. Куди далі? В тебе теж є. Ладунок троля. Accio. Handy resource indeed, your field guide. Revelio. I'm most pleased to be included. Так, ще залишилось 3. А, 2 штуки залишилось. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Ага, вниз. Побігли. Чуть було не цей. Не полетів. Давай, коксу. А, ці двері я відчинив. Так, я вважаю, що потрібно вже в світ виходити. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Так, це мене на вулицю кудись штовхає. Пурум. Куди мене ведеться? А, ось вона де. Ні, я так вже добіжу, тому що там не зрозуміло, куди вниз чи вгору. Що вниз? Revelio. Є щось ще цікаве? Ні, нема. Да, стрибки майже такі ж самі, як і ці. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Accio. Дивишся, давай сюди. Revelio. Давай, застрибнув. Куди вони її закинули? Все, заспокоївся. Давай сюди хаточку. Десь тут повинна бути, слухайте. Revelio. А я все одно не бачу. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's Знайти gobstones. камінці. Ну так. Я дивлюсь, я вже і вгору дивлюсь, і вниз дивлюсь, і під ноги.
Зараз з цим треба розібратись тут. А! Нарешті дали підказку, як воно повинно, да? Чотири, 0, 3 повинно бути знизу. Гідра. Зверху в нас 5, 4 повинно бути. Ні, те, ось це. Revelio. Цікаво, а що тут? Ай, добре, замка нема. Що це таке? Числа магії? Нумерологи тут живуть, мешкали. Я все одно плюй камінець би знайти десь. А. 8. А де вона? Не потрібен мож. А він є тут? Його немає. Ну так, це і є 8. А, ні, це 7, нам юнікорн потрібен. А тут хто 6 плюс 5? 11, да? 6 потрібна. Саламандра. Відчиняйся. Revelio. Так. Зверху це. Угу. 5 плюс 6. 4 потрібно. 4 сова. А тут 13 плюс 5. Невідомий краб. А це що таке? Revelio. А що я можу ще зробити? Lumos. Я щось можу з ним зробити, але я не розумію, що я можу з ним зробити. Levioso. Accio. Акція. Expelliarmus. Confringo. Взагалі нічого не працює. Revelio. Ну ладно. Сюда. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Залишився. А, ще один камінець залишився. Ух. Revelio. Ну, хоч сам за... Он стрибає і лізе. О! Знайомий кабінет. Хіромантія. А, ти кажеш, вниз треба? Revelio. Мадемуазель, що ви там робите?
Все, більше нічого немає? Дивно. Ага, сховати вирішила. Стара. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Десь тут. А де? А, все. Accio! That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. Повернутися до дівки. Revelio! Є щось цікаве? Нічого цікавого нема. Так, я там вже багато чого налутав собі. Кого I там? hope you've had more luck than I did tracking down my gobstones. Hello, Zenobia. I found all your gobstones. Really? I didn't think it was possible. However did you do it? Я просто Common крутий. sense and basic magic. Well, may I have my gobstones back? Of course. They are yours after all. Oh, how wonderful. I shall dedicate all of my future victories to you. Speaking of which, now that I have all my gobstones back, I wonder if anyone in the common room would be up for a game. Я буду готовий. I'm sure they'd be willing to play after the trouble spent getting them back. It's a fine idea. Isn't it? Oh, we'll have so much fun together, laughing as all the losers get sprayed, which won't include me. Very well, off I go. Wish me luck. Давай, удачі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що я там обрав для себе? Так, що тут є? Спорядження. Нові... 36 дамагу. Норм. Шарфік. Ще парочку дамагу накинула. Окуляри. ХПшечку якось би підняти. 45. І 36. Когтігдранський плащик. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Чим вони тут займаються? Ладно, ми так само позаймаємось. Що тут з мітлою? А, тут фого, мітли скільки. Що ще я познаходив? Записки, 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 записки. Є таланти, що по основі можна зробити? О. Це, здається. Краще лікує. Краще лікує треба. Два снаряди дав. Ага. Це що дає? І це що дає? Вдале блокування протега, шкалу. Хілку візьму. Ой, та тут ще треба. Клас. Створює зону, яка може вражати ворогів поблизу. А, я ще не вивчив цей. Окей. Збірник. Збірник багато чого познаходив.
не горіла тут просто так. І все одно я щось провтикав. Це провтикав. Так, далі що тут? Каятки. Ага. Це можна буде облаштувати кімнату потім. Звідти сядемо, де будемо облаштовувати, да, від? «50 сторінок, та ви що? Де? Це дуже багато. Де я стільки знайду? Що ти тут хочеш? Професор Фік. Так, ладно, що тут далі по квестам є цікавого? Доручення, поле за... Хтось шукає супротивника на полі закликачів. Нічого не дає, зовнішній вигляд. Ще 8 треба знайти. Добудьте та зілля невидимості та... громовий напой проти ворогів. А тут мандрагора. Не гладься з 5 для себе зробити. Отримайте та викрасти мандрагору і тентакулу на ворогах. Добре? Я знаю, куди мені треба. Мені треба дуже далеко. Майже нафіг. Revelio. Ой, ні, я потім повернусь туди. Бембі. Бембі. Обережно. Wise a mouse round here. Can't say I mind. То вони зараз зіб'ють просто-напросто. Якісь руїни. Ну мені не сюди, я так розумію. Де я знаходжусь? Ага, мені. А можливо навіть і сюди. Only following orders. Over here. Тут професор Фіг? Intriguing place, Sanbakar's tower. Lovely view, I'd imagine. No idea who this Bakar is, mind you. Я не бажав сюди йти. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Зараз? Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way.
And I'd suggest we use the disillusionment charm here. Так, мені потрібно No отруйна sense in тентакула. announcing our arrival. Дід, а ну, давай ми зараз з тобою дуже обережненько. Revelio. Так, тут нічого немає. Quickly now. А якщо підібрати здоволений, ви можете... Та, в мене немає цього спела. Його ж немає, правильно? Бомбарда. Десендо. А може і є. Stay hidden and cast Petrificus Totalis. Petrificus Totalis. Well done. Це по стелсу треба? Most gobblers in my family worked in the mines at one time or other. Petrificus Totalis. Це по стелсу. Who's there? There must be something here. Ramrock said so. Я ж ну, все одно хочу це зробити. Так, отримайте... Ось це я бажав зробити. Ладно, зараз проходжу це випробування тоді. How long for a bacon and mushroom stew? Over here! Ну, трохи цей. Petrificus Who's Totalis. there? Someone's here. Ух ти, ти диви, який ти крутий. А, я... Ой, боже, я стільки її використав просто так. Revelio. Orders. Так, Directly коли from шукати Ranrock. будь-що пов'язане з іменами, те, що ви тут знайдете, може бути ключем, нарешті допоможе гоблінам знайти своє законне місце у світі, Ранрок. I will draw blood. I'll snap that wand and... Was that your best? Так. Expelliarmus. You're so very... Are you quite... Not quite. Та, ну. That's embarrassing, isn't it? Seen anything like that before? You won't last long. You can't stop us.
Rather unwise. Your spells glance off of me. Pity, not quite. I've been fighting since before you were born. A miss! Складно. Many goblins have always been antagonistic towards wizard kind, but this is different somehow. От гобліни, от дамажать. It's more than mere coincidence that we encountered Ranrock's loyalists here. Так, тут нічого, да, немає? Добре, тоді... Інше місце. Говорить дуже... О, оба. Та сідай, давай, царь во дворца. Чого немає? Дід, давай, будь ласка, тут... Can't imagine the goblins know about the trials. They know that something is significant about this place, though. Треба все спочатку залутати. Оп. Так, 7 гномів. Не зрозумів. А. Looks like we found the Зараз entrance. зрозумів. It's locked. А в мене взагалі зілля нема. Я теж так хочу. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Someone was an avid reader. Can't say I'm familiar with many of these titles. Та ти взагалі нічого не знаєш, ти тільки в школу прийшов. I wonder who this is. With robes like that, it could be Це anyone. Мерлін. Або Ісус. Revelio. Кофейку бахнуть. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. Welcome to Sanbakar's Tower. Hello, Professor. Did you say Sambakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Commanded to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. Так. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, Професор I Фіг, будь believe. ласка, навчи Yes, мене sir. Then зламувати I shall leave замки. matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Ей, я теж так хочу. A reservoir of ancient magic. Downstairs, near the entry. Замок 3-го рівня. От. Треба буде не забути потім сюди повернутися. Як навчусь замки ламати. Давай.
Куди? Ну, як завжди, ти, пацан, іди сам. Revelio. Ну, тебе не жалко, як то кажуть. О, макулатури скільки. Що? А що? А залутатись? Ні? Ні, нельзя. Перше випробування. Ой, складно. На гобліна? На Пучкова ти маєш на увазі? Чи... Ну просто на гобліна. Revelio. I've seen this before. In Gringotts and the restricted section. Якась незрозуміла річ. Давно не було. Ну, я з цим нічого не можу вдіяти. Ой, перше випробування. До речі. Треба так зробити. Перше випробування. Ти чекав. Повертаємось. Impressive. І куди? That must have done something. Best have a look around. Revelio. Ця двонодимка по екрану мені не подобається. О, вже синя. Лутаємось. Бабулес. Давай, Dark Soul стайл. Ще бабки. Revelio. Все, більше нічого немає. Ага. Це типу... Ага. Ну, привіт, пацани, давно не бачились. Так, що мені потрібно? Здається, краще буду з цим бігати. Це підштовхування, да. Побігаю поки що з цим набором. Давай, хто перший? Revelio. Спочатку лут. Я бачу тут сундук. Ось, здається, це цар. А я в його дворець прийшов. More traces of ancient magic. Something must be different. А з якого боку треба заходити? З цього боку треба Revelio. заходити. Всім від... Не бажаєш? Expelliarmus. Levioso. Confringo. Не бажаю. О, фу, Персіваля. Я не хочу. Я знаю, що зараз буде. Ну зараз ці пацани як встануть, як покажуть мені експеліармус. Ну це я ж казав, цар прокинувся. Levioso. Ас. Confringo. Protego.
Да, протига ж не працює проти цього, і я забув. Expelliarmus. Levioso. Да, я по морді отримую за це. Ну, добре. Confringo. Levioso. Так, а ну давай політай. Levioso. Accio. Бачиш, як ні, на тобі. Логдок. Я зрозумів, ти теж так вмієш, все. Expelliarmus. Відпочивай. Так. Revelio. Що тут? Тут нічого. Все, зараз я цар в цьому дворці. А що ви тут? Ну скільки вас тут? Раз, два, три. Щоб пахана свого не цей? Ви вирішили кинути? Expelliarmus. На тобі експеліармус врило. Я ні. Я так зрозумів, тут коли проходиш по сюжету далі, то ти цей... Змінюються ці... Осінь настає, зима, весна. Accio. А що? Не туди? These look familiar. Да виглядає знайомо. Далі куди? Ага. Далі куди? Потом. А я хочу, наприклад... Чи... Was it Accio I used before? Відчепись від мене. Accio. Ладно. Ладно. Стрибай сюди, побігли. Навіть якщо хтось зараз вийде, байдуже. Я хочу зрозуміти, як той лут забрати. That platform looks like it ought to get me where I need to go. Просто лут є, а я хочу його для себе взяти. Навіть, ну, якщо брати по сюжету, де воно тут? От, воно на 16% пройшов по випробуванню. Дослідження 1, битва 8. Все, я майже нічого не робив. Я більше по замку бігав та ці на побочки вон виконував. Accio. Так, тут нічого. I Ну, я presume I'm сподіваюся, looking for туди зараз traces of просто ancient magic. ТП буде. Where? О, Обливіон. Я згадав, де я бачив ці арки. Це Обливіон. Accio. Ще сундук. Ой, Revelio. куди?
Кудись сюди, да? Двері. Що буде відчинятись? What did that burst of magic do? Потім Perhaps I should examine things from both це sides з of the обох боків archway. арки. Accio! More statues. Leviosa! Expelliarmus! Accio! Expelliarmus! Завтикав. Leviosa! Expelliarmus! Ну, а теж давай з тобою матч поіграємося. Not making this easy on me. Та ні, це було б трохи краще, ніж минулий раз. Revelio! А, ну там я був. Я сундук там пропустив. Мені туди потрібно. Ну по сюжетці, якщо так набрати, це лише перше випробування. Так, ти не хочеш піднятися? І ти не хочеш. Да, ну в тебе голови взагалі немає. Accio! А от і арочка. Подавай, що впадло поставити. Я вибачаюсь, я не поставив. Мені сюди? Ні, не сюди. Ча? Accio! Seems I ought to explore this archway from both sides. Да, я тебе зрозумів, що з двох боків, Оглядаємо арку. А де? Бачив? Accio! Не хочеш, да? Не залазиш. What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. Так, якщо я заходжу сюди, нічого не змінюється. Якщо заходжу сюди, нічого не міняється. Залишилось лише зрозуміти, як мені нагору піднятися. I need to see how the room changes when I move in and out of the archway. Як кімната змінюється? Та я побачив, як кімната змінюється. Мені потрібно потрапити наверх. Accio! Будь ласенька, до мене. Дякую. Ага.
that's it. I need to use Використати both обидві sides of the арки, archway щоб to get the перемістити platform to платформу the на other іншу side of the сторону. bridge. Я це вже зробив. Стрибок. Залишилось зрозуміти, як знов наверх, нагору, так. Ох уж ці головоломки. Ей, там тільки що був прихід. So that's it. I need to use both sides of the archway to Так, get the стой, я platform ж to the other зробив side of це. the bridge. Accio! Не стрибайте. Revelio. Ой, я тупий. Так, я зрозумів, якщо я підходжу до тих дверей, то мене цей головоломка починається спочатку. Все. Тоді в ті двері я не брусь. Ні, не треба. Так, тут моста немає. Ну, є питання, як мені потрапити на цю платформу зараз. Є мост? Нема моста. Ну добре, давай так. Accio! Все, нам мост більше не потрібен звідси. Його я перекинув. Так. Піднятись. Де? Де ця лістниця? А, і все, і... Ну, да, привіт. Я туди підійшов і мене все, і мене обратно поставили. Добре. Accio! Так. Не стрибай. Тут мост є. Значить, мені потрібно сюди зайти, щоб його не було. Все, моста немає. Моста більше тут нема. Зараз я заходжу сюди. І мост з'являється. Все, мост з'явився. Є питання, як мені потрапити на гору? Accio! Знайшов.
Завершить випробування I'll never персиваля. get used to these Дід. floors. Що, зараз знов буде бійка? Ага, невідомо. Все, я не можу туди пройти. О, царва дворца, ще один. Revelio. Expelliarmus. На жаль, ти вмер. Expelliarmus. От то я цей. Accio. Levioso. Expelliarmus. Там ракета, земля, повітря. По мордасам там в спину прилетіло. Levioso. Accio. Confringo. Accio. Levioso. Confringo. Да. Так. Expelliarmus. Відпочивай. Це обнова 5.0 VR. Обнова 5.0 буде наступна. Це 4.4, здається. Давай подивимось. Де відос? Відео. Так, да, 4.4D. Остання основа була. Revelio. Так, а куди далі? А тут що, нічого немає? Ей. Я тут бився як цар Спарти, як Леонід. А вони мені нікого... Лута тут не залишили. Хоча б на Форт 12 би залишили. Accio. Давай до мене. Це був шлях в один кінець. Ладно, стрибок віри! Не вийшло. Accio. А далі як? Ой, шарф який крутий. Accio. Ну, з цієї сторони нічого не
не відбувається. А, ти можеш застрибнути і так? Accio. Давай. Ну, а як далі? Accio. Той сюди не хоче приїжджати. Accio. Я Battletoads проходив. Я і не з такими Revelio. складностями стикався. Так, що там далі? Куди? А, я повертаюсь? Confringo. Revelio. Гори все. Ага, ось цей... Ось цей сундук, який я на прошлий раз не залутав. Ось зараз бієчка буде. Давай, коксу, не обертайся. Don't like the look of this. Одразу не посуду. Ать! Я, якщо що, просто камбуку набивав. Так, какого? Все одно останній залишився. Ні, він був не останній. Expelliarmus. Ти що робиш? Ти що, дебіл?
забираємо. Я ж увернувся від цього. А і все. Так. А давай ще разочек. Давай, я в тебе вірю. Так какого? Воно просто не показує, що воно починає вилітати. Да, і знов. Слышь ты, механизмный воин. А ти точно знаєш, да, куди треба бити? А може ти можеш хоча б підсвічувати, що ти в мене щось там гуляєш? Ай-яй-яй, я засудив. Ти диви на нього, він який злий дуже сильний. Да, по 7 по 50 дамага, я тобі дуже довго. Я дурел зовсім. Не вгадав. Затикав. Ніби Dark Souls, але бос це простіше. Да, у боса дві атаки і третя допоміжна. What a relief. Йопта діда з бодуном збудили, ГГ вам смерть. Смертні ненавиджу зиму, обожаю зиму. Ніби Dark Souls, але простіше. Першу гру, яку я пройшов повністю на ПК, це був Neverwinter, на перший, другий. А потім вже почались Dark Souls і інші Souls-лайки. Тому для мене Dark... Обана! Шановний, а я тебе бачив, ти там на початку стояв. Another pensive. Ой, ти... Спочатку лут, потім все інше. Дивацькі срібні окуляри, так?
І що? І все? Оце. Я зараз покажу, що я виніс з цього данжа. А крім того, що в мене не залишилось сил. Revelio. Ну ладно. Давай, що тут в тебе є? Зима то болячки. Він плакати почав. Дід заплакав. О, я НФС-ку Underground другий проходив. Якщо гонки брати перший. А там ще були Space Rangers, Oblivion був. Ну, Dark Souls є Dark Souls, він для мене... Ну, символ того, що я вмію грати в ігри. Взагалі хочу Dragon Age повністю пройти. Your ability to transfigure the world around you is remarkable. Я ніколи до кінця не... What is it? Якщо буду на стрімах проходити, то, скоріш за все, можу його і пройти повністю. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. Так, вона батю втратила, да? Батя He вмер. doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. Давай. Давай, стрибай. Да, вона стрибне. Every year a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used вона to. вже... Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Ну, я ж кажу, моя база була все ж таки це Невервінтери. Із таких, пошагових, Another тактичних. memory. Now to find a way out А of що here. то ще та? Вон робила ж не бесідка, якщо я не помиляюсь. Я, до речі, ніколи навіть Нукатор не More проходив. crystallized stone. That must be the way back to the map chamber. В моєму житті просто дуже швидко з'явився цей Вов, а спустя декілька років з'явилася Ліга, Revelio. і я почав просто грати на сесіонки. О, Пузан прийшов. What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Та він Charles сам Rookwood at your може service. сказати, хто він Has такий. someone completed the first trial? I have, Professor. Rookwood. We saw you in the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last Pensive.
Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set Так, можна forth for одразу you. сказати. Once you have them all, we will що tell це you what вони? to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. Та я готовий далі йти. Що ви мені We тут shall defer починаєте? to you in this matter, of course. Now then, Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the pensive. Before the witch from the last pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next pensive provides more context. For now, we should learn what Ramrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sorona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Before you go, Що ти? Що ти хочеш? Жирний. Professor? have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path. Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Прикольно. О, прийшла осінь. А я ще так і не відкрив для себе ці. Кошти нема. Коротше, що я в новині з останнього данжу? Гавняні перчі, які мені взагалі не... Ці краще, здається, да, ці краще. Окуляри, да? Я не зрозумів. Так. Ну і крутий шарфік. На 2 дамаг підвищив. Все, більше нічого не було. Битва на 8. Темних чаклунів, здолайте багнюків, здолайте гоблинів. Ну, гоблинів можна піти побити зараз. А що тут не те? Що я не зробив? А, знизу щось, да? Що? Так, цей вартовий... Ну, та я його так запинав.
Я ворогів багато не знайшов ще. Що то на таланти у мене, да, є? Поінт. Довше, що це за кожну кинути. А, це можна взяти собі. Вдвічі дамаг збільшити. Так, і що ми маємо? У мене зараз дуже... Ой-ой-ой-ой-ой. Поїхали це робити. I should ask. Ой, ти пішов ти. The broom upgrade's ready. Stop by the shop when you can. I hope you will come and see me about a pressing and highly confidential matter at your earliest convenience. I believe that we... Revelio. Мені сюди потрібно. After class, once you have completed the tasks I've set for you, I would like to teach you Descendo, useful for pulling objects to the ground. Скільки їх залишилось? О, відбій повітряної тривоги. Це більше немає. Давай звідти. Магія заборонена. Та я вже великий, мені вже можна. А вас нельзя збирати, да? Погано. Слухай, може ти викликаєш все ж таки? Так, лопніть всі кульки. No, I swear I won't be wasting your time, and I'm grateful for the opportunity. Слышь ти, мужик, а ну давай. Дуже обережно. Revelio. I must You're have... wasting my time. Ow! No, I would never waste your... Your little rat. Так, давай, не цей. Так, куди далі? А як мені до тебе дістатись? Amateur. Привіт, мужик. Що в тебе є Hello. цікавого? Do you have anything for sale? That I do, but what's a student like yourself doing out here? Got yourself Як lost, ти did тут you? робить? Just exploring the countryside a bit. Aye. Nice to break the routine now and then. Bit of a wanderer myself, in fact. Name's Leopold Babcock, and I am indeed here to sell. Now, for someone like yourself who is also prone to wander, I cannot understate the importance of keeping some Wiggenweld potion on hand. Да. I Я wouldn't з dare тобою set foot in a повністю place like the Forbidden згоден. Тільки Forest дай without мені, a будь ласка, steady що в тебе є supply. на... What do you say, my young friend?
A measure of барижиш, safety мужик? for the Показуй. path ahead? Something to consider. Thank you for your help, Mr. Тону Babcock. турбо Aye, надухайся. let me know if you see something you like. What do you have for sale? То можна підрубати нітро. See if there's something you need. Сколько? Thank you for your patronage. I shall hope to do business with you again. Я не те продав. А викупити можна? А викупити не можна. Pleased to see Aaron has his belongings back. Ranrock and his loyalists will think twice before trying that again. Ех, я продав на те, що треба було. That's been a pleasure. Так. Перша є. Ага, ще одну бачу. А де ще одна кулька? Щоб озирнутись, треба зупинитись. І то вниз не можна подивитись, вгору не можна подивитись. А ось вона все побачить. Давай, коксу. О, ну все, надсилає цю частину ТЦК природжений пілот дронів. А мені ніхто не хоче дарувати вертольотик на радіокеруванні. Ні, природжений цей керувальник дронів це той, хто на місію в GTA на цьому. Ну, Vice City пройшов. Ну, на вертольотику. Ото природжені. Ага, так. 2 бачу, ще один потрібен. Brilliant. Ну що, ми... розвалить тебе? Рижий. Let's play Summoner's Court. Давай Back пограємо. for more, eh? Ready then? I'm in. Let's do it. Brilliant! Summoner's Court. The ever-changing game. Ти, блядь, Wild Rift ще не грав. Так, я за синю. All
jewel in the wrist. Так, головне не забути, що треба зупиняти. Accio! That was one for the ages. Accio. Try to beat that. Merlin's pants. Accio. Nothing to it. А, давай, чого, підійди. Відійди від мене. Та я не можу... Accio! Що, все? Lucky shot. Well done. You beat me. Закривав мені ще всю цю... Я не бачив, куди вона вкатилась. I'm not lucky, I'm simply better than you. Alright, fine. You're right. Ну все, давай, іди, ний. I'll let the others know you're good enough to keep playing. The others? I lost 7 matches in a row to Samantha Dale. The others who play Summoner's Court thought that if you couldn't beat me, you wouldn't be enough of a challenge. Leander, there's no easy way to say this. Well, actually, there is. You're not cut out for it. Well, you could have found a harder way to say it. But perhaps you're right. I'll let the others know you're good enough for them. Так, де цей? Мені ж треба... А, де пульса нарешті. І мені дадуть те, що я можу відчиняти замки. Пані Когава, ти де? О, це азіатка якась. Пані Когава, ти де? Куди мені треба? О, урок магічних істот. І потім одразу до магічних істот. Здорово! Madam Kagawa, I completed the list of tasks you assigned. Wonderful. I trust you became more familiar with your broom through the process? Не дуже багато, та зараз покажу. Yes, Professor. That's good to hear. Keep it up, and perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team, if Black ever permits Quidditch again. Well, with those tasks out of the way, let us get started. Glacius. Я ще вивчаю ці. А можна щось більш... Вау. Well done. I'd recommend that you practice your new spell here in my office before taking it out into the world. Де цей well done? А де вона? А, ось він. Glacius! There you go. Catching them quickly. Repulsor! Incendio! Expelliarmus! Glacius! I think it's very pleasant, but you continue to Incendio! Kinesthesia is a powerful learning tool. Так, люба пані Кагава, це чудові новини. Хто тут? Матильда Візлі. Професор Візлі. Так, саме по процентах. Ну, от 16%. По завданнях 32 пройшов.
Винагорода зовнішній вигляд мітли. Мітла нічна танцівниця. Так, що тут? Сторінки довідника. Це? А, ось що я вивчив. Так, треба перевдягнутись. Перше. Окуляри. Що тут по окулярах? О! Оці я вважаю самі охуєнні. Шафік. А, я майже всіх їх зібрав. Ну, шляпа, да. Блять. А, сука, я хорош. Та ні. Що тут у нас є? 36. Я все одно змінювати зараз буду. Це... Ні, не це, де вона? Де моя мантія? О, все. І залишилось що? Лише ця річ залишилась, да? Ні. Хуйня. Ну, норм гоп виходить, все, подобається. А тут немає поінтів карми, тут лише є ці, де вони? Є закляття. От вони заборонені. Авада Кедавра, Круцо і цей Імперіус. Ну, я так зрозумів, що якщо їх використовувати, то нічого не буде з тобою. Так, що ще по цим квестам? На кількох ворогах одночасно. Мандрагору на кількох ворогах одночасно треба використати. О, все, в халатику побігли. Треба знайти кого-небудь, хто зараз мені цей... Revelio. То якщо мені потрібно буде, піду пошукаю щось. О, потяг. Revelio. А ось і пауки. Assignment's all finished. Expelliarmus. Protego. Stupid. Stupid.
Ну, це навіть не цей, не прикольно знущатися над павуками. You let Nora Treadwell go, didn't you? You're a Protego. to wish you hadn't. Stupid. Levioso. I should warn you, I won't make the same mistakes my colleagues have made. Accio. Confringo. Levioso. Accio. Confringo. Expelliarmus. Levioso. Все? Мужик лошара. Confringo. Revelio. Так, а що тут треба? Ну так ти зник чи ні? Я ніфіга не розумію. Це зілля поставлю зараз. Так. Ну, здається, я тут щось зробив. Куди мені там далі треба? Ні. Потрібно сюди. Вона мене чомусь зараз ще навчить. Ну, я так зрозумів, це зробили для дітей, цю гру. А на фанатів трохи хуй поклали. Якщо би карму, ну була би карма, було б прикольно. А так за темну сторону не пограєш. Так, спочатку треба облутати все. Revelio. А де лут? Довго росте. Дуже довго росте це все. I've completed my assignments, Professor. Ну, лише трубки не вистачає. Була би трубка, все. Хью Хефнер повністю вилетить. Thank you, Professor. Professor Heckett tells me she taught you Levioso, so you should be ready for a more advanced levitation charm. Wingardium Leviosa requires a bit of concentration and a nice, graceful wand movement. Let's see you try your hand at it. Я тут же големів луплю, розвалюю звичайними автухами, а ти мені про щось тут розказуєш, розповідаєш. Так, треба налаштуватися, поїхали. Та давай. Ну майже не програв. Professor Garlic, a moment of your time? The plants are resting, so now's as good a time as any. Так, давай. Контролюйте з рухами, використовуйте F, V, Q, E. I was wondering, what made you want to teach herbology? How lovely of you to ask. I've always had an affinity for greenery, so this situation is a bit of a dream come true. After graduation, I was thrilled to be asked to step in for my old herbology professor. He'd had a slight accident, you see. Oh dear. A shame for him, but it worked out well for you. Well, he never cared, really cared for the plants, and they could sense it. Oh, you'd be surprised how perceptive a plant can be. Отруйний плющ з Бетмена. The trouble began one day when he cut into a wigan tree. Unfortunately for him, its leaves were hiding a bowtruckle. You may recall the marvelous creatures that resemble a twig. The little beast gouged the professor's eyes quite fiercely, but
terrifying, I'd imagine. Likely for the professor, too. And that's when you took over as the herbology professor. Well, not quite. After 3 weeks at St. Mungo's, my predecessor regained a tiny bit of his eyesight. He insisted on returning to the greenhouse. Within a week, he claims by accident, kicked a Chinese chomping cabbage, so it was back to St. Mungo's for him. Fair bit of bad luck there, I'd say. Well, I felt awful for him, but I dare say I felt a bit more sympathy for the cabbage. Upon his discharge from the hospital, his indifference to plants had turned to utter disdain. He lost what little patience he had left with a particularly temperamental venomous tentacula and, well, his resulting leave of absence continues to this day. I'm glad everything worked out as it did and that you're the herbology professor now. Very kind of you to say. I do love these gardens and helping my students grow. Lovely speaking with you. Have a wonderful day. Oh, and remember, be kind to your Wigan trees. Так, це все зробив. Це воно, так? Wingardium Leviosa. You're a natural. Це крутити, це... і мишки підіймати. Так, а що в мене талант є ще один? Відкрити. Все. Угу. Замочки, да. Дефіндо. Депенсо. Поліпшення для мітли. Пульса, необхідна лахомора. Давай сюди. Та використати зілля громового напою проти ворогів. Ну, в принципі, це можна зробити. І дадуть мені Дефіндо. Поїхали на магічних істот. Де вихід? Вихід тут. Revelio. Не туди, сюди. А ну, книжка давай. Пацани, а ви тут цілі? Давай ще разочок. Ладно. Revelio. В мене ж цього ще немає. Алоху моря я ще не вивчив. Пацан, в тебе книжки зараз свалять. Що тут треба робити? Welcome, everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech.
She over-exaggerates Поки то sometimes. боляче. All the beasts in class are perfectly safe. Oh! Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffin конець. can be a slippery devil. Yes, Professor. Here. You can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. Що мені робити з цим You can пуканцем? use my brush. Just be gentle. Oh, and think Можеш pleasant скористати моїм thoughts. пензликом, тільки I like обережно to і think думай it про щось enriches his приємне. Мені experience. подобається думати, що я не встиг. Так. Щітка для пещення звірів використовується. Натисніть Т і потім наведіть мишку. А ось те. Який тебе слот? А, ось. А, і все. That's lovely. I'm sure he feels much better. I think he might be hungry. Would you mind giving him some beast feed? Корму для тварин. Та що ти будеш робити? What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Їх треба Miss годувати? Sweeting, Годувати why ще? don't you show our Давайте new краще будемо student to вчитися the їх measles готувати. in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. О, оці котячі більш-менш адекватні. Рака скорпіона. Oh, couple of Neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Stupid thing. What in Merlin's name are you doing? Tuss, peculiar poppy. Worried about a worthless little Це rodent. хижак, а не гризун. Her name is Persephone. Her name is Persephone. That's really not funny. Let's go. Я чемпіон цієї школи. По дуелях. Хочеш? Спробуємо побитися. Those two don't belong anywhere near this class. Привіт, Дарк Фокс. Poachers and Не, це вдома training. нічого робити в класі, Persephone was браконьєри, onto them початківці, instantly. персифатимуть їх. Thank you for your help. Let's carry on. Годуйте, Feed and brush the Neasels, just as you did with Gerald. нізлів. І що, ну... А, так сюди можна зайти. Братан, на, поїж лайна. Her Neasels really took to you. They know На, a і good тебе egg when they поїж. see one. As do I. І ти It наїж. appears our time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? Ah, there you are. I Ну, would що like ти a хочеш? moment, please. Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? Та хочу їбало одному чуваку зламати. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Так, спробувати позавершувати Well ці... done, by the way. Probably best to let Почерку me якусь handle пройти. it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts.
terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The ministry, perhaps? An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other 5th years. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. А як мені їх вивчати? Бабусь. Так, що тут треба зробити? Поговоріть з Поппі. Пообчати де? Do you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least, that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet. In the forest. В ліс? З тобою? Ну, ходімо. You've intrigued me. Very well. Lead the way. I'd hoped I would. Ну що, ти готова? А. I wouldn't take just anyone there. In fact, you're the first. Норм. Really? Битися Well, тут thank можна. you, I think. As I said, we think alike. Pleasant surprise. Quite the weather we're having, don't you Так, think? мені треба забрати цю Poppy, річ. where are you taking me? Ну, мені ще ну, халупу свою обустраювати треба. Don't worry, Подружання, we're нам... nearly А, there. ми майже It's прийшли. just ahead. Stand back. Да, на мід не пускає Dark Fox і все, і що робити? Це мені? Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. Да постійно в ліс, сука, пнуть, блядь. Ще нижче? Та ти одурел, куди ще нижче? Цілуй моє взуття, птиця. I knew it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. Давай. I come and check on her every once Давай, in a while. Давай Bring her сраку йому pasties, почесть. tell her what's going on in the castle. You Давай, wouldn't know та from під looking at хвіст her, давай. but she's a dreadful busybody. Що-то не готова до їжі? Що-то їж давай. Не чавкай. Плямкає сидить. Стоїть тут. So, what did you think of Highwing? Думаю, з нею буде чудовий холодець. I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story,
but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And that I might not be there next time. Professor Howin mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on. What they're doing. Нахуй когось послати, щось вони ще зробити, на бабла більше стягнути. I think that's a fine idea. Information is power. Два варіанта, і ти все одно будеш погоджуватись. You seem undeterred. Will you let me know what you Або find out? можеш інколи ще відкласти щось зробити. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope. Так, що тут далі потрібно робити? Невидимості і що ще? Громовий напій. Що поправив на левітованому ворогу. Вона також хоче, щоб ви були зібрані шмарклі троля. Тому мені потрібно буде знайти та перемогти троля, щоб виконати. Мій довідник не допоможе мені виконати це завдання, але моя мапа може виявитись корисною. Зачеклуйте депульса на левітуючого ворога. У мене є депульсу взагалі? Десендо. А, ось депульсо. Мені треба його підняти, да, я так розумію? Підняти і відштовхнути. Хай буде так. А де мені троля знайти? А ось до пульсу. Необхідний рівень і до пульсу. Нагорода, вимоги. Невидимость і громове, да? Да, що в нас є? Посилання. Громозілля немає і невидимки немає. Так, тоді куди? Сюди. В мьотла я не піду. Because you know Lumos. Welcome back. I've arranged a special price on the broom upgrade for you. I truly appreciate all of your help. Що ти можеш робити? You'll be thrilled with that broom, I promise you. I must tell you, half of Hogsmeade's been by the shop asking about rumours of a broom upgrade. Without the information you provided, my work would have taken twice as long. Thank you again. It may sound ambitious, but I've already begun work on another upgrade, more difficult to perfect than the last. I wondered, would you be interested in joining forces again?
There's another course near Arendale that Miss Reyes has mastered. If you were to test this first upgrade there, it may help me as I develop the next. Oh, you'll consider it, won't you? What more can you tell me about the next course? It's just a jaunt from here, south of Hogsmeade. Beautiful mountain views. The course was designed to test flyer stamina. Some of your classmates mentioned they were headed there, eager to see what Imelda has in store. A bit surprising, considering many of them expressed reticence at the idea of racing against her at all. I hope that won't deter you, and you'll give the course a go. At least think on it. Sounds as if you're really outdoing yourself. If I'm able to help, I will. Thank you. I know this recent success was only the beginning of what I can do for Broomflight. Report back as soon as you can, and we'll be off to the races. Так, мені потрібні зілля. Off to the races then. Оп, в інший бік. А я сюди не заходив ще. А ну давай відчиняйся. Revelio. Подарунки. І все, більше нічого немає. Я гадав, тут щось можна купити. Фігня якась. Hello there. Так, In the мужик, market давай. for potions, Мені are we? потрібні твої зілля. Фокусування ні. Фіга собі ціни в тебе. A wise decision. Thank you. Я стільки не заробляю. I hope to see you again. Revelio. Так, а що, все? Більше нічого немає? Добре. Так, що я бажав зробити? Добудьте та використайте зілля громового напою проти ворогів. Проти ворогів. Поїхали. Шукати ворогів тоді. Я впевнений, ти зможеш. Ці стіни. Все, я вже не в Хогсміді. Я можу літати. Можу. Revelio.
далеко підеш? Так. Yes. Здається, мені зря я заюзав його на... А, ні, все, повернутись до шарпа. А де ти є, шарп? А, ось сюди мені треба. Off on another adventure, are we? Так, а Лохоморі ще потрібно вивчити. Have you finished your assignments? I finished the tasks, Professor. Well, well. I trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcomings. Подавання за журналістику. Це пройшло абсолютно професором, але да. Все гарно було. Of course. Good. Ordinarily, I'd say it's not my concern either way, but you... I want to make sure you're well prepared. Talent and resolve are a potent combination. It would be a shame to let that go to waste. Thank you, Professor. Don't let it go to your head. Now, let's see how you fare with Diffindo. Wand at the ready. Focus. Diffindo can be dangerous if you're not paying attention. Very good. It seems you have a grasp on Diffindo. I would... For your sake, and that of everyone else. Diffindo! It's a pleasure to have a student who actually heeds instruction. Кадешка, правда, дуже велика. Levioso! Accio! Diffindo! As I mentioned earlier, Diffindo can be versatile but dangerous. Good to see you continuing to practice. Professor Sharp, do you have a moment? Depends on how you intend to use it. I saw an aura badge on your desk and was wondering if you could tell me more about your time as an aura. Observant. I suppose I could indulge you for a moment. Spent years tracking down reprobates who dealt in artifacts of dark magic origin. That seems a bit more dangerous than teaching potions. Often, yes. Though I've seen some remarkably creative concoctions brewed in my class. I enjoyed a great deal of success as an aura. However, success can make one complacent if one's confidence is not tempered by humility. One overstep in battle changed everything. May I ask what happened? Yes, well, I suppose it's a matter of record. My partner and I had tracked a suspect to a harbor in Scarborough, trying to smuggle shrunken heads of all things. I had deduced that he was working alone. I was mistaken, and they knew we were coming.
From the moment we stepped onto the ship, well, I barely escaped with my life. My partner wasn't so lucky. I suppose being an aura is dreadfully dangerous. I'm sorry. It is at that. But survival is not guaranteed for any of us. Pay attention. And not just within my class. This is what I must impress upon you all. A potion and a poison may be a mere breath apart, until you consume the wrong one. Well said, Professor. Так. Що ще можна зробити? Де мені троля знайти? А, в принципі, я знаю, де троля знайти. Давайте це ще зробимо, і, скоріш за все, я піду... Чи просто піти троля пошукати? Тут же ж десь є печера. А ось печера є перша. В печеру зараз і там далі щось буду завершувати. I believe you are ready to learn Arresto Momentum, the slowing charm. It allows you to freeze up. Ой, доручення. Фліпен. О. Наробили мені. Так, я хочу в печеру смотатися. В цю. Four people in midair. Simply complete a few tasks and then come and see me. How would you like to learn the knockback jinx flipendo? Once you've completed the necessary tasks, come and find me in the greenhouse. The Ministry ought to relax their feelings towards that dark art. Levioso. Profindo. Accio. Все, ще хтось тут був? Revelio. Ага. Так, треба Петро. Так. Так, треба змінити. Lumos. Який Люмос, дебіл? Дуельну комбінацію? Яку дуельну комбінацію треба виконати? Спорядження, таланти, збірник, випробування. Битва, завдання, де? Пагдюків. Яку дуельну комбінацію? Ні. Виростіть та зберіть гірчак, отримайте... А де мені знайти цю дуельну комбінацію? Дослідження, сторінки, битва, завдання. Ну, завдання, давай. Основних завдань. Побічні завдання. Ну, це я зробив.
12 чаклунів. Я їх зараз не переб'ю, а яку дуельну комбінацію мені треба? Irondale's not half as tough as it sounds. One minute. Come here, crap mate. Come back here. Levioso. Confringo! Accio. Defendo. Damn you! Amateur! Expelliarmus. Coward! Fight me fairly! You Confringo! No one takes one of mine! Levioso. Accio. Defendo. Expelliarmus. Levioso. А, чого? Accio. Defendo. Ти диви, який він. Revelio. Що і все? Тут більше чого немає. Так, ну я все одно йшов в печеру. Зілля, правда, майже немає. I should investigate. Levioso. Давай, пірнай, що ти там знайдеш. О, Ух, королівська мантія. І все, тут більше нічого немає. Я оце сюди просто так прибіг. Да, виходить, просто так сюди прибіг. What have you done? The beasts are safer now. Що там, чувак, не пощастило, да, трохи? Буває. Where did I set... Levioso. Incendio. That was Stupid. Stupid strength. Так, а куди це? А куди це ми йдемо? Бля, давно не було. Attention. Air raid alert. Proceed to the nearest shelter. Don't be careless. You're overconfident. Я пройшов ту печеру вже. Incendio. Attention. Air raid
А де дамаг з падіння? Лаванда. Якось територія велика, а робити нічого. Жодна істота не є ціллю. Лише приручена. Як тебе приручити, Ладно, що там по помётлам? Дірчак. Біля шпилів. У польотах біля вежі. 14-й, де пульсо. Ладно. Давайте ще цей квест. І це, я гадав, що там хоч щось цікаве буде, але там нічого цікавого не було. Де тут Хоксміт? Сюди. Я гадав печера як печера, просто прийшов, пірнув, винирнув і все, і більше нічого не є. Нічого не відбулось. Що тут за тривога взагалі? Вітряна тривога, просто без нічого, да? Ніхто нічого не каже. Балістика. Зрозумів. О, якраз вечірок. Revelio. That troll in the village circle. Hello there. Nice to see you. Clementina? Pardon me, but Привет. were you saying something? Oh, hello. Talking to myself. I'm Clementine. Willetsy. Charmed. I was musing on the precious butterflies I see near the edge of the forest. Whenever I come near, they fly off into it. When I was at Hogwarts, we truly were forbidden from entering the forest. Told horrible stories about it, and I've had an irrationally intense fear of it ever since. Правильно, It's Лиз silly, Див. but I'm insatiably curious as to where the butterflies go in the forest. You couldn't possibly find out, could you? You want me to follow the butterflies? I do, yes, if you wouldn't mind. Very well. Добре. If I have time, I shall see where they lead. Oh, how kind. Students these days have so much more courage than I ever did. You can usually find me right around here. I hope to see you soon. Так, ну і що? Так. Don't forget, the butterflies always seem to be on the fringes of the... Скільки ця мітка буде в мене змінити, встановити, зачекати. Все, добре. Щоб вона біля мене не більше не цей, не турбувала. Hello, Miss Ryan. I wanted to thank you again for your help with Rookwood and Harlow the day of the troll attack. Serona, please. And I was happy to help. Oh, those two are nothing but trouble. Glad you and your friend were here when they found you. I am too. You were speaking to a goblin here that day. Yes, Logdok. He's a friend. Що треба? Добре. It seems as though you were on good terms with him. I've known him for years. We met when I was waiting tables here as a student, well before I bought the place. He was cordial enough, but we weren't friends then. His mistrust of wizard kind ran deep. But you're friends now. We are. I hadn't seen him in years when he came in a few months ago. But he recognized me instantly, which is more than I can say for some of my own classmates. Took them a second to realize I was actually a witch, not a wizard. Not all goblins are like Ranrock and his loyalists.
Logdok is as worried as the rest of us about what's been going on. In that case, I'd like to talk with him, about Ranrock in particular. Where might I find him? I assume your interest is to do with the rumors I've heard about Ranrock working with our friend Rookwood. It is. If he's not here, you might find him doing business at the Hog's Head. He's a trusted metal trader. You should mention that we spoke. He can, understandably, be wary of witches and wizards, even ones as young as you. That said, if you're looking for information on Ranrock to help rein him in, you'll find an ally in Logdok. Thank you, Sirona. If you find Logdok, please give him my best. I don't know what you've done to make such powerful enemies, but please, watch your back. Revelio. А де ти летаєш? З іншого боку? Accio. The young today aren't willing to put in the work. А, куди треба? Це зачинено. Понавішують замків своїх. Прийти неможливо. You too, Amit. Welcome to the Revelio. The empty seat is yours. You look familiar. Ну, здорово. Hello, Logdok. Sirona said I might find you here. She did she? Did she send you with news? No, actually, I wanted to speak with you. It's about Ranrock. Now I remember. The 3 broomsticks. Day of the troll attack. You're the student he's after. I am, and I need to know what he and his loyalists are up to so I can stay a step ahead. Let's say I did know. Why should I trust you? Sirona said our interests may be aligned. Perhaps she was wrong. Well, if Sirona believes we have common goals, then it is possible that we can trust each other. Я не довіряю Very лише well. лисам. I may know of something that could help us both. A way to get Ranrock to confide his plans to me. I'm listening. Years ago, a heinous witch stole a sacred goblin relic. Rumor has it that it now rests in her sarcophagus, in a tomb accessible only by wizard kind. Ranrock and I had a falling out a while back. The relic could well repair the chasm between us. If I retrieve the relic, how do I know you'll tell me the truth about what Ranrock says? We will have to trust each other. I, that you will not abscond with the relic, and you, that I'll share what I learn. Gather whatever supplies you may need, and meet me near the witch's tomb. Ну, окей. Revelio. Так, що тут? Expelliarmus. Ой, я знаю, що тут треба зробити. Wingardium Leviosa. Це не канає, да? Wingardium Leviosa. Lumos. Не вражає? Accio. Defendo. Expelliarmus. Так, що в мене? Depulso. Incendio. Glacius. Incendio. Glacius. Depulso. Levioso. Так, як з тебе щось забрати? Може це?
Ці взагалі не підходять. А ну і майже ці всі я використав на тебе, і ти нічого не хочеш, так? Confringo! Defender! Expelliarmus! Incendio! Ну, окей. Revelio! Ще тут щось знайшов цікаве. Ай, царь во дворца. Знов не можу літати. Та ви дістали. I'm ready. Good. There's no time to lose. Ну, пойдем. Давай тільки коксу, мужик. What precisely is the relic I'm to retrieve? A valuable heirloom known as the Helmet of Urtgott. The witch considered herself a collector and purchased the helmet as a trinket. She cared not what pain she caused the goblins. Goblins believe that the rightful owner of any object is its maker, not its purchaser. Wizard kind see things differently. It's a wonder goblins and wizards have ever been able to work together. The differences between our kinds are myriad. They seem to be. It may surprise you to know that I do not believe those differences always to be insurmountable. It is the reason I find myself traveling with you to this tomb today. Ah, and there it is, the witch's tomb. Dreadful looking place, isn't it? Все це вона? I wish you luck retrieving the helmet. As a wand carrier, you should have an advantage. Now, before you set off, do you have any questions? It seems Ranrock and Rookwood are conspiring. Why would that be? I had heard this. When the dark-hearted conspire, they seldom make their full intentions clear to one another. I can only speculate, but I imagine their alliance is uneasy and quite fragile. Let us hope that ours is less so. Don't suppose you have any idea what could be waiting for me inside the tomb? Considering a dark witch was involved, I suppose there's a chance you may encounter the dark protectors, known as Inferi. The foul creatures thrive on darkness and the cold. Vanquish them with light, force, and most effectively fire. It all seems clear to me now that we're here. I do hope our alliance proves fruitful. Again, I wish you luck. Так, ну давай білд зробимо. На вогонь. Ось так. Підкидання. Конфінга. Це що? Ні, давай краще це. І відштовхування. I will remain here, eagerly awaiting your return. Please, be careful. Ай, поїхали в печери. Revelio. It's sealed. Я зрозумів. Дай-ка мені ще люмос сюди.
Lumos. Moths. Curious. Revelio. Це більше нічого немає? Більше нічого немає. Merlin's beard. Lumos. Revelio. Lumos. This can't be the witch's tomb. Likely I need to go further. А що, ви одразу не можете, да, всі сісти? Depulso. Revelio. Lumos. Оба, шкатулочка. Revelio. I have a feeling I'm not alone here. Resident Evil почався. Так, стоямба. Давай тоді експеліармус приберу звідси. Protego. Lumos. Який Люмус, дебіл? Depulso. Confringo. Incendio. Confringo. Stay back. Levioso. Depulso. Incendio. Confringo. Хілимо і живемо. Incendio. Revelio. Мерлий смотрит. Чему не череп? Incendio. Revelio. А, вони тухнуть? Incendio. Depulso. Бабос ховають від мене, ти диви які. Incendio. Glacis. Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. А якщо я з двох боків сюди поставлю?
Depulso. Incendio. Glacius. If I could power it somehow, it looks like it could be rotated. Ладно. Lumos. Давай. Depulso. Accio. Levioso. Так, здається, мені все ж таки Expelliarmus. треба... Давай, давай. Depulso. Lumos. Дай мені метелик. Що з тобою треба зробити? Glacius. Depulso. А ти плюс. Треба було все ж таки цей... Revelio. Lumos. Давай, відчиняйся. Тан-тан-таран. Revelio. Depulso. Revelio. What's that hanging there? Looks precarious. Incendio. Confringo. Depulso. Down I go. No other way. В смислі іншого шляху нема. Ми тут ще не облетали все. Revelio. Depulso. Accio. Wingardium Leviosa. Круглі картинки. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Defendo. Revelio. Все, тут більше нічого, да? Немає нічого. Стрибай давай. Oh. Спочатку в цей бік. Revelio. Depulso. Accio. А. Це щоб не купатись? Incendio. Не горить. Так, ладно, довго щось. Давай, грибі, давай, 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 брасом, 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 брасом. Запустить руин. Levioso. Incendio. Ты одурел.
Да вы одурели, сколько вас тут? Incendio. Confringo. Да, Levioso. Confringo. да, по щам отрезал. Levioso. Cabolso. Depulso. Confringo. А, по щам. Levioso. А ты дебил, чувак. Depulso. Confringo. Я не розумію, який запустіть руйнівні... Ну, я депульса їбанув. Attention. Defendo. Levioso. Incendio. Confringo. Ай-яй-яй-яй-яй, я понял, Бен, Confringo. Каже, руйнівний об'єкт. Який руйнівний об'єкт можна запустити? Cabolso. Incendio. Incendio. Cabolso. Confringo. А... А ще далі можна мені, будь ласка? Incendio.
та що ти, блядь, сука, будеш робити? В пизду, нахуй, цей альт їбаний, нахуй. Таке керування йобнуте. Incendio. Confringo. Incendio. Revelio. Confringo. Levioso. Depulso. Incendio. Levioso. Confringo. Я не те бажав зробити. Revelio. Incendio. Confringo. Incendio. Confringo. Levioso. Depulso. Труба. Revelio. Lumos. Каже, запустить об'єктом. Яким об'єктом? Depulso. Яким об'єктом запускати? Куди цей об'єкт запускати? Lumos. Ой, головоломочки пішли. Depulso. Glacius. Depulso. Так, ну за... This looks even more complex. Ти будеш, блядь, застрибувати?
Depulso. Lumos. Revelio. Depulso. Revelio. Incendio. Це надовго, як то кажуть. Lumos. А куди ти, скотиняка, Depulso. Glacius. Lumos. Depulso. Lumos. А. Так все одно я не розумію. Lumos. Depulso. Lumos. Як мені зараз з тобою бути? А, все, зрозумів. Ще одна є. Ух! Складна. Складна, незрозуміла, непонятна. The witch's final resting place. Logdok said the helmet was in her sarcophagus. Revelio. Incendio. Confringo. Не горить. Revelio. The dead Ashwinder. Your compatriots must have made off with the helmet. Хтось відпочиває. Logdok won't like this. Невідомий предмет. Better show this to Logdok. I know there's a mechanism to open this door. Ну і що, і все? Навіть боса немає? Не цікаво. Logdok, the sarcophagus had been raided. I found no helmet, only a dead Ashwinder. Damn! They got here first. We need to get it before Rookwood uses it to further ingratiate himself to Ranrock. I saw one of their campsites not far from here, but I fear you must go in alone. My fighting days are behind me. I'll head there now. Good. There's no time to lose. Get to that helmet before Rookwood does, or we will lose our chance at any leverage, no matter how small, with Ranrock. To think those wretched thieves have their hands on such a relic. Куди мені треба бігти? Ай, пизду.
There they are. The Ashwinders. Хуя собі. You've made a grave mistake. Так, а що там мені з тролем треба було зробити? Доручення, так. Використайте гірчак, отримайте 3 бойові рослини одночасно, зробимо. Так. Шмарклі троля. Rookwoods don't go down easy. Levioso. Accio. Aha! Back to the ball. Knew you were still hanging about. Expelliarmus. О, нихуя собі, блядь. What are your thoughts on electricity? Levioso. Expulso! Пацаны, у вас там свои разбивки, я пишу. Давайте. Flash of inspiration. Levioso. I'll send you, little diesel. This is not going well for you. Expelliarmus. Accio. Death from above. Well, you'll have to do better than Expulso. Protego. Quite conductive, aren't we? Expulso! Levioso. Expulso! Thought you could hide from me, did ya? Expulso! Revelio. Confringo. Levioso. Нихуя себе прилетел. Might want to look up. Cabalso. Expulso! Confringo. Protego. Barely. Revelio. Confringo. Levioso. Repulso. Confringo. Дякую. Ну все, на цьому все. Ні, я ще живий! Ну, на цьому точно все. Бля, як його в'їбати? Двадцять перший рівень. Revelio. Defendo. Expelliarmus. Да ты охуел, гусь. Блять, звуки такие, что я...
Дякую. Я все зрозумів. Я хуй його знаю, як його переграти. А ну, що там по лограм? О, таланти є. Ладно. І звідси. А що тут можна взяти? Довший час прокляття залишається. Давай це. Ще його потрібно магією пиздити. А так, збірник. Де вороги? Це, да, вороги. Відстань захист від розлючення, скільки він буде шматки землі. Після того. Ага. Давай спробуємо. Бля, хілок немає. А в мене є фліпенда взагалі? А, фліпенда вот вона, да? Вилазь. Potato! Stupid! Potato! Stupid! Potato! Готовий, Вася. One less foul hulking brute. Yes. Я собі який здоровий. Revelio. Так. Тут щось знайти можна, так? Розрив. Другий рівень. А де шукати? Там павуки. Ну, десь тут потрібно, правильно? Що риба повикидувала.
Revelio. That's it. This is for Rookwood! No more happy days for you. Accio. Protego. Levioso. Accio. Warming up. Defendo. That's the best you can do. Levioso. Ой-ой-ой-ой-ой, погано. Accio. Defendo. Levioso. Nobody will believe I defeated an Ashwinder by myself. Revelio. Де хто, блядь? Подожди, на хілок нема, естесу нема, як грати можна? Без хілок складно. Revelio. There's no telling what lies in wait for me in there. I retrieved the helmet from the Ashwinders. Well done. This is sure to impress Ranrock. The helmet shines even more brightly than I imagined. The etchings, the contour of the profile, remarkable. It looks stunning, Logdok. I see why you wanted it back. You did the thieves a service by recovering it. I know many a goblin who would have killed for it. Ah, then I'm glad to be rid of it myself. Thank you. This should earn Ranrock's trust. I will take it to him immediately. It may distract him from his search. His search? It is merely an inkling. You have impressed me greatly, friend. I am glad that I trusted you. We shall speak soon. Best to keep our arrangement quiet for now. Many will not believe that our aims might possibly be aligned. Logdok, what should we do about the helmet thieves? I'm afraid there's no choice but to stop them. Go to their camp and deal with them at once. Get to that helmet before Rookwood does, or we will lose our chance at any leverage, no matter how small, with Ranrock. Ні. Шолом. Також Логдок і Шолом. Так, є ця річ. Все, на цьому буду завершувати тоді. На сьогодні вистачить досі вже. Що тут отримали? Битву отримали. А що воно дає? Рецепт особливості... А, спорядження. Все. Так, сьогодні... Може завтра пограю, може ні, не знаю, подивимось, як воно піде. Готово. Так. Ну і все. На цьому все. Всім до побачення вечором.
Десь годинки через 2 буде вже Wild Drift. На цьому все. Всім пока-пока.